30 месяцев и почти 2 миллиарда гривен. Премьер-министр Украины рассказал подробности строительства взлетно-посадочной полосы Одесского аэропорта. В этом году на нее выделили 500 миллионов гривен. В следующем аэропорт получит 1 170 000 000. Также Владимир Гройсман совместно с руководством города и области заложил капсулу на месте строительства. Добрый час. Сьогодні ми заклали це зобов'язання того, що ми будемо супроводжувати цей проєкт і далі. Вважаю, що тут є зобов'язання обласної адміністрації, голови адміністрації і мера міста об'єднати зусилля і за нормативний термін здати її в експлуатацію для того, щоб аеропорт Одеса на мапі аеропортів Європи і світу зайняв чинне місто. Це прорив для нашого міста, і річ не тільки о комфорті для одеситів, а річ о тому, що відкриваються ворота в наш міст для сотень тисяч туристів з усього світу. Тому я поздравляю всіх одеситів з цим. Впереді 2 роки серйозної роботи, а ми будемо старатися, я лично буду робити все можливе, щоб роботи не були зупинені, щоб фінансування виділялось і щоб проєкт був доведений до кінця. После этого премьер-министр посетил вторую международную транспортную конференцию. Там Гройсман рассказал о решении Кабмина снизить портовые сборы. В частности, услуги портов Большой Одессы в 2018 году подешевеют на 20%. А в порту Южный ставка сбора уменьшится на 3/4 для нефтеналивных судов с транзитным топливом. Подробнее о визите премьера расскажет мой коллега Роман Семенов в итоговом выпуске новостей.